Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. На 85% готова водна арена у Тернополі. Такий висновок зробили представники Міжнародної федерації каное Аднан Алієв та Мартін Марінов. Вони приїхали до Тернополя зі швейцарського міста Лозанни, щоб підготувати ліцензію Тернопільському веслувальному каналу для проведення на ньому міжнародних змагань наступного року. Більше розповість Світлана Шумна. Ми знаходимося поблизу Білецького мосту, де будують водну арену Тернополя. Сьогодні до нашого міста приїхали представники Міжнародної федерації та Національної федерації водного спорту, і вони тестують першу чергу будівництва. Представники Міжнародної федерації каное вивчають проєктну документацію, оглядають будівництво. Тут дуже хороша локація і можливо проводити міжнародні змагання ICF, чемпіонати світу, кубки світу. І проєкт дуже хороший. Водна арена в Тернополі готова на 85%, розповів експерт Аднан Алієв. Він назвав, що потрібно доопрацювати. Тут бракує відвідного каналу, який найголовніший. Далі щодо вишки треба доробити. Переробити кілька моментів. Ми вчора це обговорювали, Мартін помітив. Основа основ – це другий відвідний канал. Ще пастки, які потрібно. Думаю, організатори їх розставлять. Це важливо для проведення змагань. Стартова система і також все за проєктом виглядає класно. Якщо реалізують проєкт, все буде відмінно. Головний тренер національної збірної Юрій Чебан розповів, що Тернопільський водний канал має перевагу перед Київським і Дніпровським у геолокації. За його словами, міжнародні ветеранські змагання з веслування на байдарках планують на вересень наступного року. Ветеранський чемпіонат світу планується приблизно до 1000 учасників. І ще плюс сюди ж ми можемо додати глядачів. Тобто природньо, що глядачів буде немало. Якщо міська влада підключиться і розкрутить цей захід до рівня національного значення, то глядачів буде не менше. Ми хочемо отримати сьогодні представників федерації вимоги, які необхідні для проведення змагань. Далі ми проаналізуємо, яку техніку можна придбати, яку техніку можна орендувати або запросити спортсменів з інших міст, які могли б обслуговувати. До кінця цього року завершать першу чергу будівництва. Добудують трибуни, стартову та фінішну вишки, проведуть воду, електрику та інтернет. Наступного року, каже начальник управління капітального будівництва Віктор Кузяк, займуться водовідвідними каналами та інфраструктурою. Зробити елінги, поставити водонапірну башню, забезпечити очисні споруди, далі благоустрій зробити. Третій проєкт, інвестори заходять з харчоблоком, заходять з спортивним залом, заходять з готелями. Так що тут теж потрібно ще зробити такі локації для базування, навіть якщо не 100 країн на чемпіонат світу, нехай навіть 50. Це 50 потрібно наметів поставити, 50 спеціальних металічних конструкцій, де будуть зберігатися човни. Зараз будівельники завершують монтувати трибуни. Зараз іде монтаж ферм, покриття трибун. Досить складне, але цікаво. Найскладніше, напевно, були фундаменти, ґрунти досить нестійкі, але що справилися. Цього місяця, я думаю, накрити. Повністю накрити і старт, і фінішну вишку, і трибуну. Михайло Годимо розповів, після монтажних робіт перейдуть до благоустрою. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Водну арену розпочали будувати минулого року поблизу села Біла Тернопільського району. Довжина веслувального каналу – 1500 метрів, ширина – 80. Минулого року та цього року на будівництво виділили по 17 мільйонів гривень. Кошти відділяли по 10 мільйонів з державного та по 7 з місцевого бюджетів, повідомив начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк. Сьогодні з 10 до 12 години по вулиці Гетьмана Сагайдачного біля пам'ятника Івана Франка працівниками Тернопільського обласного центру громадського здоров'я проводять акцію «Серце для життя» до Всесвітнього дня серця, повідомляє речниця управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ірина Байдюк. Тернополяни зможуть виміряти артеріальний тиск, визначити масу тіла, проконсультуватись у лікарів-кардіологів. Всесвітній день серця проводять 29 вересня за ініціативою Всесвітньої федерації серця за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я з 2000 року.
Сьогодні у Тернополі третій день фестиваль «Бібліофест». Розпочнеться він о 10-й годині із репрезентації оновленої бібліоплатформи бібліотеки філії номер 5 для дітей «Бібліоленд. Країна фантазій, читання та творчості». Виставка приватної колекції «Ляльок Наталії Бесараб», повідомила організаторка заходу Світлана Козелко. Ми відкриваємо цікавий, надзвичайно кольоровий, яскравий простір «Бібліоленд. Країна творчості, читання та майстерності». Це бібліотека «Настуса», бібліотека номер 5 для дітей. Ми працювали протягом 3 років над цим проектом, тому що ми робили косметичний ремонт. Всі меблі, які ви побачите, зроблені власноруч, тобто це не закуплені, це не фабричні. Там багато попрацювала наша Казаєва Тетяна Вікторовна, художник, вона розмалювала. І коли ми бачимо, як приходять задоволені дітки і дивляться, кажуть, вау, це я намальований, а стоїть коло нього товариш, каже, ні, в тебе кепка інша. То ми розуміємо, що дітям цікаво. Ми зробили цікаві пуфіки, меблі повинні рухатися. І там оці дрібненькі книжечки, коли вони собі можуть сісти і там пошукати, це дуже гарно. Також впродовж дня відбуватимуться заходи в бібліотеках міста. Це презентації книг, зустрічі з письменниками, майстер-класи. Вчора під час другого дня фестивалю в Тернополі встановили рекорд України – найбільша та єдина колекція артбуків. Це мистецькі книжки ручної роботи, створені за допомогою різних технік виконання. Виготовляли їх працівники 12 місцевих бібліотек. Наразі колекція налічує 69 артбуків. Як це було, дивіться далі. Сертифікат про реєстрацію рекорду директорці Тернопільської бібліотечної системи Світлані Козалко вручив представник Національного реєстру рекордів Павло Горішевський. В Україні такої колекції артбуків дійсно немає, і тому Національний реєстр рекордів України зареєстрував рекорд найбільшої колекції артбуків – 69. Першу таку книжку бібліотекарі створили у 2011 році, каже Світлана Козелко. За її словами, артбук виготовляють в одному екземплярі. Демонструє один із них, який створили до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Ці артбуки допомагають мені створювати мій чоловік Андрій. Перший артбук, який ми створили і приурочили його до 200 років Тарасу Григоровичу Шевченку, він в вигляді кобзи. Адже всі, в принципі, твори Шевченка завжди виконувалися на кобзі. Це наш український народний інструмент. Отак вона відкривається. Вчора під час відкриття 9-го фестивалю «Бібліофест» в Українському домі «Перемога» бібліотекарі встановили рекорд Тернополя із найбільшої кількості артбуків. Його внесли до Книги рекордів Тернополя. За словами керівниці прес-служби Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, це 41-й рекорд міста. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. «Бібліофест» – триденний літературний фестиваль, під час якого у 12 бібліотеках міста проводять акції, виставки, майстер-класи та творчі зустрічі. Перший в Україні «Бібліофест» відбувся у Тернополі в 2011 році. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.